Доброго дня, шановні колеги. Я рада вас вітати на сьогоднішньому нашому заході комітету. Сьогодні ми говоритимемо про боргові зобов'язання подружжя, але в новому контексті, тому що, якщо ви пам'ятаєте, у нас вже був захід на цю тему. Сьогодні ми поговоримо про нетипові інструменти, які застосовуються у межах спорів про поділ майна подружжя у вигляді паралельних спорів, які ініціюються сторонами для того, щоб виникли іноді штучні боргові зобов'язання, і одна із сторін поділила їх відповідно в частині цих зобов'язальних відносин. А сьогодні з нами пані Ольга Ступак, пан Василь Крат, це судді Верховного суду, касаційного цивільного суду. Я вас вітаю, я вам дуже вдячна за те, що ви до нас приєдналися. Знаючи тим більше, що сьогодні у вас є також паралельний захід, це взагалі дуже цінно. Доброго дня. Вітання, друзі. Дякую. Тому будемо починати. Я не буду сьогодні робити довге інтро, щоб вам не зробити спойлери про те, що ми будемо глобально говорити. Рекомендую вам сьогодні бути до кінця заходу, тому що ми будемо говорити не тільки про національну частину цих спорів, а й частину з міжнародним елементом. Сьогодні у нас буде не типовий формат заходу, тому що сьогодні я буду також разом із співмодераторами. Це пані Марина Корнієнко та Юрій Некляєв. Це адвокати адвокатсько-юридичної фірми «Астерс». І я сьогодні з вами, Сибірцева Олена, юрист старший, адвокат, адвокатського об'єднання «Джей та партнери», головок цього комітету. Тому починаємо. Пане Василю, починаємо з вас. Пішов, що запустив презентацію. Ну, я, звичайно, зробив трошки ширше все, от, бо, звісно, що у вас прагматична мета, у нас своя прагматична мета, яким чином рухатися, тому я десь так умовно це обізвав кредитори, подружжя і борги, і різні зрізи того всього, що я побачив, власне, із запланованого, те, що видно, власне, із касаційних скарг і перегляду, щоб на що б звернути увагу, на що б подивитися з точки зору взагалі боргів, взагалі, яким чином розвивається приватне право в цій сфері. Ну, такий от загальний десь меседж, поки до блоків не перейдемо. От, не таке відчуття, знаєте, що ми десь застрягли десь. Особливо те, що дотично до множинності кредиторів і поділу майна подружжя, то, вочевидь, воно у нас все десь рухається не в тому напрямку. Причому, що там от, сам по собі поділ майна подружжя, він десь не унікальний, та ж сама ситуація має місце і з точки зору, коли з'являється певна множинність, з точки зору поділу спадщини. Та ж сама ситуація. Тобто ми десь вибираємо якісь крапкові питання, кажемо, ну так, да, тут ніби є невеличка проблема, давайте про цю проблему говорити, що тут моделюють штучно, а насправді проблема виглядає трошечки набагато ширшою, особливо там, коли існує множинність кредиторів. І десь ми оце от все, більше того, тут же ж не можна сказати, давайте змусимо десь певною мірою учасників таким чином формулювати позовні вимоги і так далі. Хоча проблема набагато от ширша з точки зору того, який там має бути склад учасників, які питання мають вирішуватися. Тому що, якщо там, допустимо, подивитися ту ж саму доктрину сімейного права і взагалі якісь спори протягом розвитку, власне, поділу майна подружжя були, то там в радянський період банально ділимо автомобіль «Жигулі» і сучасний період заводи, пароходи і все подібне, і маса кредиторів. То ми десь для себе не обираємо до цього часу цю от парадигму вирішення всього і відразу. Ну і звичайно, що як наслідок цього всього з'являється такий от відшарування, як я його називаю, коли кожен із подружжя бажає виявитись десь певною мірою трошечки хитрішим за іншого, от, всупереч тим засадам приватного права, які є характерними, в тому числі для сімейного, як
його частинки. Тобто тут набагато ширша проблема, насправді, якщо на неї дивитися, не тільки те, що дотичне там безпосередньо, коли тільки двоє подружжя між собою розбираються, от кому що залишиться, які там борги. От, а проблематика, звісно, що в цьому плані набагато ширша. Ми десь з пані Ольгою тут перед цим обмінювалися репліками. Ну, думаю, вона продовжить це все. Ну, це так, з точки зору вступу. Так, помітив, і чого, власне, погодився на цей захід, бо достатньо цікаві питання в цьому плані виникають. Я декілька блоків помітив, здається, 5 блоків. Перший блок, який дотичний до власне укладення кредитного договору одним із подружжям і поділу майна. Чому так погоджувався? Подібний кейс перебуває на розгляді об'єднаної палати, де кредитний договір був вчинений одним із подружжя до шлюбу і сплачувався під час шлюбу. Одна із колегій другої судової палати передала на розгляд об'єднаної палати такого роду справу. От можете подивитися від власне яких висновків пропонується відступити. Ну і коли ми погоджували час, то звичайно, що планувалося, що ця справа буде десь закінчена об'єднаною палатою, і можна буде обговорити власне ті питання, які ставилися, ну, знаєте, ми десь там певною мірою прогнозуємо, а сталося трошечки по-іншому. Розгляд справи відкладений на наступне засідання об'єднаної палати, тому тут мій коментар, власне, цим і вичерпується, що вона перебуває на розгляді об'єднаної палати, скільки, власне, є членом об'єднаної палати, тому тут певною мірою варто утриматися від тих коментарів, скільки це безпосередньо може позначитися. От яким чином у них? У них, от ну трошки всі ви прекрасно знаєте ці принципи європейського сімейного права, яким чином європейці рухаються в цьому руслі, що формують які підходи для себе. Тобто, якщо там десь такі паралелі певною мірою проводити там з точки зору порівняння із сімейним кодексом, то можна побачити, що цього всього, звісно, що в національному сімейному кодексі немає. Хоча сутність десь вона там імпліцитно літає в повітрі про те, що там особисті борги вони є там боргами того з подружжя і особистою заборгованістю, як вони, в принципі. Цих от принципах європейського сімейного права викладено, яким чином відбувається стягнення, це пункт 4.22, що, ну, звісно, за рахунок тих боргів, які за рахунок того особистого майна, яке належить кожному із подружжя. Нічим за гарним рахунком презумпція спільності не відрізняється від того, що власне міститься в сімейному кодексі. Ну і звичайно, два таких от десь ключових пункти, яким чином позначається чи не позначається в тому випадку, коли спільне майно набувається за рахунок особистих коштів, як з нашого підходу, чи яким чином воно може позначитися, коли включаються власне спільні кошти, то там певною мірою певний критерій вангує. Яким чином розвивалася практика касаційного суду в цьому ключі до об'єднаної палати, таким чином, що якщо там допустимо, кредитний договір був вчинений до шлюбу одним із подружжя, борги сплачувалися за кредитним договором під час шлюбу і за рахунок спільного майна, то інший із подружжя мав право на компенсацію. Яким чином буде, звісно, що в такому ключі в подальшому, ну, звісно, що ми подивимось після розгляду об'єднаною палатою і змінилося, не змінилося, чи буде мати право на частку один із подружжя, чи все ж таки залишиться право на компенсацію з урахуванням там
певною мірою пропорційності в цьому контексті. Ну, питання достатньо таке цікаве, жваво і в літературі певною мірою обговорювалось. Другий блок, він також дотичний до того переліку питань, стосується недійсності правочинів і, зокрема, там вчинення договору позики і наявність згоди подружжя або відсутністю такої. Ну, тобто цей інструментарій, він десь зі сторони подружжя достатньо часто використовується. Практика касаційного суду в тих ситуаціях, коли позикодавцем виступає, точніше, позичальником виступає один із подружжя, не кваліфікується як розпорядження спільним майном і не потребує згоди іншого із подружжя. Тут варто звернути, звісно, що увагу, що на розгляді Великої палати Верховного суду перебуває один із кейсів, де достатньо широкий перелік питань касаційний суд поставив перед Великою палатою з точки зору формування єдиної правозастосовчої практики. Ну, зокрема, чи розповсюджується на передачу в борг одним із подружжя без згоди іншого приписи статті 65, тобто в контексті згоди, от чи може бути визнаний недійсним договір позики на суму, яка виходить за межі дрібного побутового правочину, чи виникає з таким договором право на отримання коштів, тобто достатньо цікаві питання, сформульовані касаційним судом. Ну, справа на сьогоднішній день, я спеціально перевірив, не розглянута. Тобто тут ми також можемо тільки певною мірою міркувати, яким чином із цієї ситуації вийде Велика Палата, які правові підходи для формування єдиної правозастосовчої практики запропонує, тобто саме в такому русі. Наступний блок – це у нас солідарність і борги подружжя. Також достатньо довга історія, ну всі ви прекрасно пам'ятаєте, є базові засади межинності зобов'язань в приватному праві. На чому вони базуються? На двох таких суттєвих постулатах. По-перше, це те, що існує презумпція часткового зобов'язання, і солідарність з'являється в разі там неподільності, зокрема предмету зобов'язання. Ну, зокрема, якщо ми говоримо про там грошові кошти, то звісно, що він завжди подільний. От і другий такий також важливий постулат, що там солідарність виникає у випадках прямо передбачених законом. Ну, з точки зору власне того, яким чином формувалося, там ще Верховний суд України запропонував, що в цих випадках потрібно моделювати з точки зору солідарного зобов'язання, що спільна сумісна власність подружжя вона зумовлює, ну, вочевидь, імпліцитно появу там солідарного зобов'язання. Одну із справ касаційний суд передавав на розгляд Великої палати, якраз з подібного роду мотивами в контексті там застосування 65-ї сімейного кодексу, 540-ї, 541-ї, з акцентом якраз на той підхід, що тут немає встановленого випадку солідарності зобов'язання. Яким чином міркувала Велика Палата? Велика Палата сказала, да, прямої вказівки немає, але є певний законодавчий недолік. Як його можна усунути, цей законодавчий недолік? Сказати, що тут є солідарність. Тобто ми за відсутності цієї вказівки там в законі про те, що виникає солідарне зобов'язання, зараз все ж таки маємо ті випадки, коли кваліфікується певною мірою з урахуванням цієї сутності, спільної сумісності, ну і там квазі-поява нероздільності зобов'язань, хоча очевидно, що вони подільні, здійснюється кваліфікація, власне, як солідарності. Ну, можна, звісно, що там погоджуватись, не погоджуватись, я вам один із випадків приводжу, коли там окрему думку власне з цього приводу написав, що проблема у нас все-таки є, і очевидно, що десь такого роду тлумачення воно
не відповідає тому, що написано в нормах сімейного, цивільного та й власне усталеному підходу в доктрині приватного права. Наступний блок такий більш широкий і дотичний власне до тих зловживань, які робить або саме подружжя, або один з подружжя. Тут різні варіації. Ну, ми ж всі прекрасно пам'ятаємо, тут також така базова штука, про яку варто звернути увагу. Про те, що там зловживання правом може бути в матеріальному і процесуальному сенсі. В матеріальному наслідки зловживання правом, відмова в позові, бо зловживають, пам'ятаємо про статтю 16 Цивільного кодексу, в процесуальному визначені процесуальним законом, ну, зокрема, там залишення того ж самого позову без розгляду. Як законодавець вказує залишення заяви з розгляду, ну, хоча є власне як і позиція касаційного суду, так і позиція об'єднаної палати там касаційного господарського суду, що мова йде все ж про залишення позовної заяви без розгляду. Один в принципі з таких от перших кейсів, звідки пішло це все, березень 19-го року, коли подружжя використовувало механізм поділу спільного майна для того, щоб не поділити і власне вирішити забезпечити правову визначеність між собою, а для того, щоб допомогти одному із подружжя не повертати борги. Яким чином міркував касаційний суд? Він казав, да, такого року підхід він апріорі сутності поділу майна не відповідає. Нагадує, це все не що інше, як зловживання правом і спрямоване на недопущення звернення на майно боржника. Тобто таким чином діяти не можна. Не можна там сказати, що от зараз ми все поділимо, і там інший з подружжя, який є боржником, має достатньо істотну заборгованість перед кредиторами, він зможе відповідати не ліквідним там нерухомим майном, а ну, як в цьому кейсі там здається, 10 телефонів пропонувалося іншому з подружжя. От, тобто таким чином, звісно, що діяти не можна, і очевидно, що там кредитор, який оскаржує рішення суду першої інстанції, він має сподіватися на те, що тут очевидно зачіпаються його права і інтереси, і таким рішенням вирішується по суті про його можливість задовольнити свій майновий інтерес за рахунок того майна, яке там передається в межах поділу іншому з подружжя. Подальшому отакого роду підхід, ну, буквально, як ви бачите, там через 8 місяців був підтриманий і об'єднаною палатою касаційного цивільного суду. Тут звернена увага на те, що подружжя все-таки от не може зловживати і діяти з метою недопущення звернення стягнення на майно боржника. Тут певною мірою такого от фрудаторного поділу конструкція вона спрямована на захист інтересів кредитора для того, щоб забезпечити все ж таки виконання тих от рішень, бо ж там численні випадки, коли власне виконавчих написів, ну і так далі. На певному етапі, от з точки зору, особливо на це акцентую увагу, використання власне матеріально-правового інструментарію і використання права на зло, як знаєте, як десь там певною мірою ідеолог, це все бачу. Що використовуватись, намагання, точніше, використовуватися з певною процесуальною метою. Ну, матеріально-правова конструкція направлена не на що інше, як така певною мірою гіпербола, вжита касаційним судом, щоб проілюструвати, що це те саме зловживання правом, тільки там в певному
зрізі за наявності тих чи інших критеріїв, які дозволяють сказати, ну да, в цій ситуації очевидно, що там подружжя зловживають відносно кредитора і спрямовують приватно-правовий інструментарій всупереч його інтересу. Тобто воно не будувалося, власне, як процесуальна конструкція. Ну, якщо подивитися на ту саму 44-ту СПК, то там ну, достатньо таки складно сказати, що в цих випадках все ж таки мова йде про власне застосування права на зло. Ну, певний матеріально-правовий інструмент, прояв тієї самої статті 13 Цивільного кодексу, от, на що так особливо, в принципі, звертаю увагу. Ну, це... Наступний слайд, він також дотичний до тієї ж ситуації, якраз яким чином зловживало подружжя, які критерії касаційний суд про цьому використовував, на що зверталася увага, що там той же самий поділ майна не може унеможливлювати, допомагати виводити з-під арешту майно, звільняти майно з-під арешту. Тобто, зазвичай тут подружжя діє універсально, десь там був розірваний шлюб, заочне рішення, після цього намагається скасувати це рішення суду, після цього сказати, та ні, ну все ж таки наше майно є спільним, і таким чином використати все це з єдиною метою для того, щоб унеможливити стягнення на той чи інший актив боржника. Можуть, от ще один зріз, коли один із подружжя зловживає, ситуація, в принципі, також подібна, розірваний шлюб, інший із подружжя, хоча й активно взаємодіє із своїм колишнім подружжям, не заперечує того, що розірваний шлюб на певному етапі, все ж таки для того, щоб створити, як я його назвав, там квазішлюбне майно, щоб воно з'явилося в шлюбі, от, моделює також з використанням елементів зловживання правом, про що вказує касаційний суд, з кваліфікацією цих дій зловживання і як наслідок відмова в позові. Який ще зріз може бути, коли поділ майна використовується для унеможливлення виконання судового рішення? Тобто сам по собі поділ майна для чого? Для забезпечення визначеності, ну, якщо там є спір, власне, то для захисту приватних прав та інтересів. Ну, звичайно, що в тих випадках, коли там все це робиться з єдиною тільки метою, щоб створити перешкоду в виконанні судового рішення, то це не мета, з якою функціонує власне поділ майна подружжя або встановлення факту проживання однієї сім'єю, визнання спільною, сумісною і визнання права на частку. Тобто це не для цього робиться. Аналогічна ситуація має місце в тих випадках, коли приватно-правовий інструментарій в цій ситуації поділ спільного майна та визнання права на частку. Взагалі цікава ситуація була. Кошти перебували під арештом, оскільки були арештовані при документуванні як хабар, якщо я не помиляюсь, там описані всі ці купюри були, і потім особи моделюють поділ спільного майна і визнання права на частку, щоб вивести все це із-під арешту і, по суті, з-під арешту, якої існує в публічних відносин. Звісно, що і в таких межах є недопустимим діяти. Схожа ситуація і або подібна ситуація, коли там звільнення майна або частки з-під арешту так використовується як інструмент для того, щоб по суті унеможливити звернення стягнення на це
яким чином міркувала об'єднана палата, що в цих от випадках застосування певного способу не повинно відбуватися шляхом порушення прав або інтересів інших суб'єктів приватних відносин. Очевидно, що допускати подібне, коли там пропонується звільнити з-під арешту частку спільній сумісній власності, сама по собі, ну, очевидно, десь абсурдна конструкція, або навіть в цілому, то в цих випадках мають захищатися, якщо є відповідного роду інтереси, то шляхом виплати компенсації, а не зняттям арешту, тому що очевидно, що це робиться, ну, наприклад, як в цьому кейсі, там транспортний засіб, зняти арешт з частки праві спільної сумісної власності, ну, це по суті неможливе звернення стягнення. Так, друзі, ну якщо коротко це все, хотів би, звісно, почути трохи питань від вас, бачу, що хтось вже написав. Так, спочатку я задам, якщо ви не проти питання, а перейдемо до питань у чаті, тому що я бачу, що вони по нашому курсу трошки пізніше будуть. Одне з перших питань, яке виникає завжди серед фахівців та й серед клієнтів, відповідно, це які ж докази подати до суду для того, щоб дійсно здійснити поділ цих боргових зобов'язань? І, відповідно, протилежне. Як захиститися для того, щоб ці боргові зобов'язання не були поділені? Ну, знаєте, ми можемо говорити про те, що було предметом перегляду. Я б залюбки, звісно, відповів би на ваше питання, якби щось було подібне перегляду. Ми ж, пані Олена, ж прекрасно розумієте, що тут касаційної інстанції, він же ж докази не аналізує. Я бачив ці ваші питання. Тут проблематика зводиться питання до того, чи буде це предметом перегляду касаційній інстанції. Тобто зрозуміло, що всім цікаво, ой, а яким чином не заплатити, або яким чином стягнути, і що буде аргументом. Ну, знаєте, я завжди в такому підході десь відповідаю. Чому учасники цивільного обороту не використовують там універсальний інструментарій, який є дуже важливим, в тому числі і коли там таким квазі-суб'єктом виступає сім'я. Договір. Підписали з усіма договіри, і всі питання знімаються, тим належним доказом є договір, наприклад, там позики, де стороною позичальника, наприклад, є два суб'єкти, тобто договір з множинністю. Нічого специфічного немає. І далі, от в принципі, всі ті питання, про які ви там хочете мене в подальшому, вочевидь, запитати, вони всі знімаються. Тобто це питання вирішується дуже просто. Хоча там давня українська традиція каже, ні-ні-ні, там договір підписувати не будемо, ми краще на клаптику паперу напишемо розпис. Ну, тобто це погана давня українська традиція. Потрібно звикати до того, що цей універсальний інструментарій, я не перестаю про це говорити, він дозволяє все, що завгодно. Дозволяє з множинністю, дозволяє там поєднати, наприклад, з договором поруки, то дозволяє багато чого зробити і унеможливити виникнення маси питань, ой, а за рахунок чого там забезпечувати виконання, на яке майно звертати стягнення, а що ж буде гарантувати інтереси кредитора. Ну, десь так би відповів. Я розділяю ваш підхід до цього. Я взагалі не прихильник запитів клієнтів, які хочуть якраз уникнути від відповідальності, особливо коли це стосується банківської сфери, це взагалі не мої клієнти. Але ми ж знаємо, що за ситуації виникають. Якщо говорити саме в контексті поділу мене подружжя, то топ-ситуація – це коли при поділі виникає розписка, про яку ніхто, звичайно, не знав у вигляді відповідача, я маю на увазі. Як правило, це ще й розписка на кілька мільйонів доларів. В двох справах у мене взагалі це навіть одна і та ж сама сума була, хоча це не співпадали зовсім сторони, але ну якась вона зачарована, як ми жартуємо в себе в офісі. І от я мала на увазі щодо звільнення відповідальності саме в таких випадках. От як діяти відповідачу, коли, ну, очевидно, це штучна якась історія. Бувають же ситуації, що експертизою не можна встановити, чи взагалі коли вона була складена, чи там дійсно були підписи. Різні бувають історії. Тому я у цьому контексті хотіла б вас запитати, от що на ваше переконання, як доказ за наявності розписки, дає 100% виграш позивачу?
А що дає можливість все ж таки захиститися відповідачу? Повернусь до початку. Якщо відносно конкретизованого питання, ну, тут також універсальний регулятор. От, наприклад, це ж я правильно, я уточнююсь, розумію, що ви говорите про те, що один із подружжя таким чином моделює мінус в контексті за допомогою розписки. Ну, насправді все просто. Знову ж таки, шлюбний договір. Сторонам десь на початку активних своїх відносин вчиняти, він знову ж вирішує все, кому що дістанеться, ну от яким чином, якщо з'явиться позика, то все. Ні, питання відносно доказів, треба мати предмет перегляду. Те, що скажете, формулюється видимість, ну, можливо, міркувати в контексті зловживання правом. Ну, можливо, в Ольги Річтайна буде ще якісь приклади пов'язані. Да, яскраві. Наскільки я пам'ятаю, то вона більш конкретно, ну, в мене предметом перегляду не було, тому зась в цьому плані коментувати. Я в такому випадку, звичайно, залюбки адресую це питання пані Ользі. У нас немає такого, що по регламенту. Спочатку ми допитуємо Василя, потім пані Ольгу. Ні. А потім співставляємо покази. Прекрасний допит. Доброго дня, колеги. Ще раз, Олена, я би пропонувала, можливо, спочатку я представлю презентацію, і, можливо, більшість питань там вже зніметься, бо там є посилання на конкретні справи і конкретні висновки. А потім от вже те, що залишиться якби без відповіді, тому що я готувала презентацію до того, як дві порції питань від учасників круглого столу побачила. Отже, я потихеньку, видно, да? Так. Да, там же нас в чаті питають, чи можна презентацію отримати, безумовно. Да, зараз кинемо. Так, безумовно. Ну, я не можу так, як Василь Іванович, швидко. Я можу або говорити, або скидати, тому дайте мені завершити. І так, одразу на конкретних кейсах те, що мені знайшлось, і те, що якби видалось цікавим, на конкретних справах. Постанова, ви бачите, реквізити, унікальні номери. І я, ви знаєте, от, саме в рамках отакого нашого формату спілкування з колегами-адвокатами одразу хочеться озвучувати, і щоб було зрозуміло, які вимоги були, які підстави і який результат. Коли ми з суддями говоримо, іноді ми там, головне, там такий висновок виокремлений, а отут так, щоб було зрозуміло контекст висновків. І так, позивач просила в порядку поділу спільного сумісного майна визнати право на одну другу частину квартири, що перебували у шлюбі, зрозуміло, перебуваючи у шлюбі, я не випадково дати зазначила, що було зрозуміло, коли майно набувалось, коли шлюб розірвано, і придбана квартира за рахунок кредитних коштів. І квартира спірна на праві власності зареєстрована за відповідачем. Відповідач заперечував, що після припинення шлюбних відносин він самостійно за рахунок власних коштів погашав кредит. Тому вважав, що вся квартира якби має належати лише йому. І от суди попередніх інстанцій задовольнили позов, і Верховний суд погодився з такими рішеннями, вказавши, що при поділі майна враховуються борги подружжя та відносини за зобов'язаннями, що виникли в інтересах сім'ї. Тобто у подружжя, крім права спільної сумісної власності на отримані кошти та одержану за рахунок останніх квартиру, внаслідок укладення кредитного договору також виникає зобов'язання в інтересах сім'ї у вигляді повернення кредитних коштів, виконання якого подружжя здійснює як солідарні боржники. Разом з тим, це не змінює статусу спільності, набутої під час шлюбу квартири за позичені кошти, які були використані в інтересах сім'ї. Ну, чому в інтересах сім'ї? Тому що сім'я жила в цій квартирі, всі нею користувались, і тому такий висновок. Отже, спірне нерухоме майно, придбане подружжям під час перебування у шлюбі за кредитні кошти, які використані в інтересах сім'ї, підлягає поділу між ними в рівних частках. І далі Верховний суд орієнтує на те, що
Інший з подружжя, якщо він там погашав частину кредитної заборгованості за особисті кошти, не позбавлений можливості за наявності правових питань ставити вимоги про повернення за рахунок позивача половини сплачених ним після розірвання шлюбу коштів в рахунок погашення кредиту як солідарного боржника. Тобто я хочу звернути увагу, предметом спору було лише визнання права власності на одну другу частину квартири. І тут, по суті, оці існування ще спільних боргів, а вірніше те, що вже там сплачена повністю була квартира, придбана в кредит, воно вже тут не фігурувало і не впливало на поділ спірної квартири по одній другій. Але захистити, ну, справедливий підхід, що інший, хто більше погасив заборгованості спільної, має право в порядку регресу до іншого з подружжя потім вже звертатись. Так само тут в цій справі теоретично відповідач міг зустрічну вимогу пред'явити і просити стягнути половину цих коштів, які він вже сплатив в рахунок погашення кредиту за спільну квартиру після припинення шлюбних відносин. Але ви бачите, такі вимоги не були заявлені, але знову повторюсь, не позбавляє можливості відповідача самостійним потім позовом звернутись. От так тут сама проста ситуація. Так була вирішена судами, Верховний суд з цим погодився. Інший приклад, більш цікавий. В поділі була, ви бачите, квартира, я так назвала умовно, квартира номер один. В поділі була квартира номер два, але позивач одразу просила на неї визнати право власності на одну другу частину. Там ще грошові кошти. Обидві квартири, одразу скажу, були придбані за час шлюбу і придбані в кредит. Кредити оформлені на відповідача, на чоловіка. Після розірвання шлюбу троє спільних дітей залишались проживати з позивачкою. І під час першого розгляду, першого кола розгляду суди попередніх інстанцій задовільнили отакий позов, визнали на одну із квартир повністю право власності в порядку поділу за позивачкою. На другу квартиру визнали за неї одну другу, ну і по одній другій там коштів на рахунках постягували. До суду касаційної інстанції звернувся відповідач і говорить: почекайте, ви визнали право власності повністю на першу квартиру за позивачкою, але ж кредит оформлений на мене, в іпотеку квартира передана мною, кредит ще не виплачений, що ж це таке відбувається? Ну це я так коротенько, щоб було зрозуміло. Ми не погодились з такими рішеннями судів. Оце от продовження цієї справи скасували, направили на новий розгляд, вказавши, що, ну, зрозуміло, право виникає, зобов'язання також стають спільними, і для правильного вирішення суду належало встановити, яка частина кредиту погашена за час шлюбу, яка частина повернута самостійно відповідачем, яка частина зобов'язань перед банком залишається непогашеною, визначити розмір спільного боргу та здійснити розподіл майна з його урахуванням. Після нового розгляду, до речі, апеляційний суд залишив так само рішення суду першої інстанції без змін. Тобто все так і залишилось. Але Верховний суд все ж таки скасував частину цієї першої квартири судове рішення і поділив її, ви бачите, дві треті дружині, одну третю чоловікові, застосувавши в тому числі, вважавши наявними підстави для відступу від рівності часток подружжя при його поділі. Єдине, що потрібно розуміти, що тут поки справа розглядалась, кредити були вже виплачені. І суд там оцінив, ви бачите, Верховний, тобто і скільки сплачено кожної з сторін, скільки сплачено окремо, навіть врахував суми, які були там допомога сім'ям, тобто державна допомога цієї суми певної, державна компенсація за кредитом. І от в такий спосіб поділив майно. Але, повторюсь, тут вже на момент другого розгляду повністю були виплачені суми за квартири.
Отже, в цій ситуації я би хотіла, знаєте, думаю, ну як прокоментувати. Тоді перший раз, коли справа розглядалась в касації, вона була у мене в доповіді. І я думаю, ну постарався суд, перша апеляційна інстанція, більше всього постарались адвокати сторони позивача. Ну зрозуміло, мама, троє дітей, одна дитина інвалід, можна заявляти про наявність підстав для відступу від рівності часток. Але коли ставилась вимога про визнання повністю права власності в порядку поділу за позивачкою, що могло статися по великому рахунку? Квартира-то залишалась іпотечною, бо борг залишався за відповідачем, бо він був позичальником. Там навіть ми не говоримо про те, що це по суті спільний борг був. І що міг відповідач зробити в такій ситуації? Просто перестати платити кредит. Що зробив би банк? Пішов і звернув стягнення на цю іпотечну квартиру. Тому що це перехід права власності в порядку поділу майна не припиняє іпотеку. Це ще окрема велика тема для розмови. Але отак от я моделюю ситуацію. Тому, шановні колеги адвокати, коли ви дуже хочете помогти своєму клієнту, як от в цій справі позивачці, яка залишалась з трьома дітьми після розірвання шлюбу, треба трішечки наперед подумати, ну чим це може завершитись. Навіть отаке рішення, нібито на користь вашої клієнтки, де за нею визнано право власності на квартиру, яка залишається в іпотеці у банку. І ще один приклад. Спірна квартира придбана за кредитні кошти до шлюбу. Звертаю увагу, до шлюбу взяв у нас відповідач кредит. А позивач стверджувала, що під час перебування у шлюбі вони ж значну частину коштів погасили в рахунок сплати того боргу чоловіка, його дошлюбного боргу. І Верховний суд погодився, тут ми не погодились, бачите, суд першої інстанції в задоволенні позову відмовив. Позивач просила визнати за неї право на одну другу частину квартиру. Перша інстанція відмовила, апеляція погодилась, задовольнила позов, казавши, що позивачка сплачувала кошти за кредитним договором у період її спільного проживання з відповідачем та у зареєстрованому шлюбі. Більшу частину вартості квартири за договором іпотеки вони з відповідачем сплатили за рахунок спільних коштів, тому позов підлягає задоволенню. Верховний суд погодився з судом першої інстанції, казавши про те, що сплата позивачкою частини коштів за кредитним договором, укладеним для придбання квартири, не змінює правового статусу квартири, оскільки кредитний договір укладено між банком та відповідачем не в період перебування сторін у шлюбі. Тому зобов'язання з повернення кредиту за цим договором виникло лише у відповідача. Сплата боргів одного з подружжя, що виникли до укладення шлюбу за рахунок коштів подружжя, може за певних обставин враховуватись під час вирішення спору про поділ спільного майна подружжя чи боргових зобов'язань. Проте не може бути підставою для визнання права на майно, тобто спільної сумісної власності на майно набуте до укладення шлюбу. Тут також, мені здається, ну, висновок зрозумілий у цій справі. І постанова, бачите, вересень 22-го року, стягнення з іншого з подружжя в порядку регресу частини коштів, сплачених у рахунок спільних зобов'язань. Це я вже такий підзаголовок винесла по суті висновок. Тут також Верховний суд погодився з судами першої і апеляційної інстанції. В частині вирішення зустрічного позову відповідач просив визнати спільним боргом колишнього подружжя грошову суму, яку він отримав за кредитним договором, і стягнути з позивачки на його користь в порядку зворотньої вимоги регресу частину боргового зобов'язання за вказаним кредитом. Ну, тут там ми пишемо стягнути в частині, а по факту він взагалі просив повністю там 325 тисяч. І суди задовільнили цю вимогу, частково стягнули з відповідачки одну другу частину спільного боргу. І от Верховний суд, погоджуючись з такими рішеннями судів і висновками, вказує, що виконання кредитних зобов'язань, які виникли у обох з подружжя за рахунок особистих коштів одного з них, в тому числі частково, може бути підставою
підставою для вимог до іншого подружжя, в тому числі за правилами статті 544 «Право на зворотню вимогу регрес» до кожного з решти солідарних боржників у рівній часті. Зазначена компенсація може бути стягнута лише у разі погашення за особисті кошти кредитної заборгованості. Тобто, тут також потрібно розуміти, що якщо, наприклад, спірний об'єкт та ж квартира придбана за кредитні кошти, і обоє з подружжя погоджуються, що цей кредит це і придбання цього спірного об'єкту – це використання в інтересах сім'ї, то, відповідно, це й породжує спільні борги подружжя. І тоді виконання лише одним з них за особисті кошти, підкреслю, повернення цього кредиту, дає можливість для того, хто повністю погасив таку заборгованість, в порядку регресу звернутися потім вже з позовом, в тому числі і до колишнього подружжя, про компенсацію однієї другої частини тих повернутих коштів. Стягнення боргу за договором позики солідарно з подружжя. Оце той приклад і відповідь, Олена, на ваше питання, як чим підтвердити, коли ж все ж таки борг за договором позики є солідарним. Оце та справа, яка є прикладом, коли борг за договором позики і судом встановлено, підтверджено, що є спільним боргом. Чому? Тому що було укладено нотаріально посвідчений договір, і дружина так само підписала нотаріально посвідчену заяву. От вона в мене курсивом знизу, останній абзац, її зміст коротенько викладена, що вона підтверджує, що перебуває у шлюбі, підтверджує, що її роз'яснені положення статті 60-65 Сімейного кодексу України. І вона заявляє в цій заяві, що договір позики відповідає інтересам сім'ї, та вона погоджується з тим, щоб умови договору позики, у тому числі сума позики, визначалися її чоловіком самостійно або його представником. І саме тому тут борг було стягнуто солідарно за обох з подружжя. Тобто дружина вже не могла сказати, що я не знала, я не погоджувалась, чи тим більше позика не в інтересах сім'ї. От це класичний приклад, але він поодинокий, на жаль, у практиці, але це, по суті, те, про що говорив Василь Іванович, договір і ще раз договір, як регулятор. От тут договір. І тут нотаріально посвідчена заява до нотаріально посвідченого договору. Розписка не підтверджує використання позичених коштів на цілі, зазначені у цій розписці. Це велика справа. Вона рішення в ній, мені здається, там у нас близько 50 чи 40 сторінок. Це, до речі, вже для тих, кого цікавить, там одне з питань промайнуло в чаті, внесення коштів в статутні капітали, так само можете ознайомитись, там велика справа, тому що дуже великий обсяг майна. І саме, що цікаво, що спостерігається на практиці, чим більше майна, чим більші суми, тим цікавіші з'являються розписки у справі в підтвердженні існування нібито боргів одного з подружжя перед друзями, родичами і тому подібне. Там, де ділять, як сказав Василь Іванович, одні жигулі, там таких розписок не з'являється. Ну, це ж ми теж розуміємо. І, напевно, ну, не самі ж учасники процесу це придумують. Я переконана, що це придумують лише фахові юристи, таку допомогу своїм клієнтам. Так от, в цій справі там великий обсяг майна, і одна з розписок була, від яку надавав відповідач підтвердження того, що він взяв позику, яка на придбання автомобіля, і прямо в цій розписці було вказано, що я там беру кошти на придбання автомобіля. І от якраз цим мотивував, дивіться, так я ж запозичені кошти придбав, запозичені, це значить моє особисте майно. І такий самий фокус було зроблено із розписками, які підтверджували внесення коштів в статутний капітал. От в цих справах, коли з'являються такі розписки, ну ми ж всі люди, знаєте, і юристи, і судді, і адвокати, і пересічні люди розуміють, знаєте, оце якесь
і стандарт добросовісності, і розумності, і якоїсь обачності. Тому я скажу відверто, що поява таких доказів, як розписки, про які там, як правило, чомусь дружини не знають, завжди одразу суд ставить під велику критику. І при якісній роботі адвокатів іншої сторони спростувати, по суті, реальність тих чи інших цих, ну, і розписок, і позик отриманих, підтвердження яких надаються ці розписки, це не складно. І ось це приклади конкретних справ. Висновки ви бачите, судів, такі конкретні, що сам по собі факт зазначення у розписці про цілі позики безумовно не свідчить про те, що позика була витрачена на придбання цього спірного транспортного засобу. Тобто, по суті, суд говорить, дайте ще щось, ще якісь докази, а не тільки створені, по суті, однією із сторін. І враховуючи, що договір позики укладений йде не в інтересах сім'ї, оскільки він не довів, що ці кошти використані в інтересах сім'ї, за відсутності письмової згоди його дружини, суди попередніх інстанцій дійшли обґрунтованого висновку про відсутність підстав для поділу боргових зобов'язань, що виникли на підставі указаного договору позики. Тобто, а там стояла мова ще й про те, що ще й поділити оці борги. Крім того, що автомобіль нібито за ці кошти придбаний. І далі от в іншій частині так само. Суди першої інстанції, з якими погодився суд апеляційної інстанції, відмовляючи позивачці у задоволенні вимог щодо стягнення з відповідача там от суми грошової компенсації за відчужені транспортні засоби, виходили з того, що ці транспортні засоби придбані відповідачем як фізичною особою-підприємцем. Хоча і під час шлюбу, але не за спільні кошти подружжя, а за кошти, одержані ним від третіх осіб. Ну і спростовуючи презумпцію спільного сумісного майна в частині транспортних засобів, відповідач вказував на те, що протягом 12-15 років він як фізична особа-підприємець укладав з третіми особами договори позики, поворотної фінансової допомоги, за умовами яких останні позичали йому грошові кошти для придбання транспортних засобів і механізмів на певний строк, а він зобов'язувався повернути ці кошти. Висновки Верховного суду, визнаючи вказані транспортні засоби особистою приватною власністю, відповідача суди не звернули увагу на те, що ці договори не можуть спростовувати договори позики, спростовувати презумпцію спільного сумісного майна подружжя. Відповідачем не доведено належними та допустимими доказами, що отримані кошти за договорами позики використані ним за призначенням, тобто на придбання транспортних засобів оцих спірних. Сам по собі факт зазначення у розписках, знову ж таки, про ціль позики, безумовно не свідчить про те, що позика витрачена на придбання вказаних транспортних засобів. Зараз я на секундочку відволічусь. У матеріалах справи відсутні докази про реальне виконання вказаних договорів позики. 5 з 6 вказаних договорів укладені до 31 березня 2018 року. Проте, ну, строком повернення, проте відсутні будь-які докази повернення цих коштів у строки, визначені там цими договорами, що в свою чергу свідчить про безгрошовість таких договорів. Тобто, от коли просто розписка чи такий договір позики з третьою стороною, ну, суд дуже критично це все оцінює і, можливо, і навіть при існуванні реальності такого договору позики, такому учаснику, який пред'являє такий доказ, потрібно надати ще інші докази, по-перше, що, ну, в реальності такого договору. І тут вже або в залежності від позиції, якщо підтверджувати, що це спільний борг, доводити, що ці кошти витрачені в інтересах сім'ї або на придбання того чи іншого майна, яке стає об'єктом права спільної сумісної власності, або навпаки, доводячи, що воно було ним особисто, повертаються ці кошти за рахунок особистих джерел доходів. Тобто тоді це виключає можливість поширення спільності права спільної сумісної власності на той об'єкт, який придбавається за ці кошти. Тобто тут
одне з двох. Або взяті кошти використані в інтересах сім'ї, наприклад, придбана квартира, тоді і квартира спільна сумісна, і борги сумісні. Або навпаки, якщо не в інтересах сім'ї використані, то і об'єкт спірний не може бути спільним сумісним майном. Я думаю, що тут трішечки як так зрозуміло. Якщо заплутала, задасте уточнюючі питання, ще поясню. І ще третя частина, так само грошові кошти внесені до статутного капіталу. Так само відповідач підтверджував, що він вносив ці кошти за рахунок позичених коштів, там ще у багатьох своїх, напевно, друзів, тому що там дуже великі суми. І тут теж суто ми оцінили побіжно сукупність всіх обставин. По-перше, договори позики були укладені після дати, за якою, згідно єдиним державним реєстром юридичних осіб, завершено було формування статутного капіталу спірного підприємства. Є дата 31 грудня 2021 року, і там вже сума була вказана статутного капіталу. Тобто договори позики, які укладені після, апріорі, навіть якщо вони реальні, не могли ці кошти вкладатись в статутний капітал. Крім того, я вам скажу більше. Суди попередніх інстанцій, отут цікавий висновок, необґрунтовано поклали тягар доказування презумпції права спільної сумісної власності на позивачку. Тоді як саме відповідач, яка особа заперечує наявність цієї презумпції спільності майна, повинен довести придбання такого майна за особисті кошти. Отут так само важливий момент. Хто що доводить? Тобто позивач, який говорить, поділіть спільне майно, і воно придбано в період шлюбу, все, говорить, ось поширюється презумпція на цей об'єкт. І якщо відповідач це заперечує, саме він доводить наявність обставин, які спростовують презумпцію. Тут так само було трішечки помилково судом зазначено. Я там не виводила в цій справі вже висновки, я вам скажу, до речі, там один з позикодавців був посадовою особою, яка є суб'єктом декларування. І ще на той час, коли були відкриті електронні декларації, зобов'язання фінансове перед ним і те, що він передавав позику, а там значні суми коштів, абсолютно не були відображені в деклараціях. Я вам скажу, що оці публічні відомості, зазначені в деклараціях, які на сьогодні вони закриті, мені здається, але в принципі вони так само використовуються як докази в підтвердженні існування тих чи інших обставин. Чи була позика, чи були гроші декларовані сім'єю, чи там все, що з цим пов'язано. Тому повторюсь, якщо подається просто розписочка, що хтось там взяв у когось якусь позику, і от я ж саме на ці кошти придбав наш будинок, який ти думав, що він спільний сумісний, ні. Так тут ще інші потрібно якісь вагомі надати докази, які в своїй сукупності з дотриманням стандарту більшої вирогідності довели суду те, що дійсно мало місце позика, і саме за ці кошти було придбано той чи інший об'єкт. І далі проблема, по суті, питання процесуального, але вона безумовно пов'язана з вимогами і з положеннями норм матеріального права. Так само на розгляді Об'єднаної палати касаційно-цивільного суду перебуває справа. Наша колегія передала, не побачивши проблему, оскільки ми вважаємо, що не є обов'язковою участь іпотекодержателя у спорах про поділ майна подружжя, коли в поділі є предмет іпотеки. Тому що ми вважаємо, що цей поділ майна, визначення там ідеальних часток і взагалі, враховуючи положення закону про іпотеку, перехід права власності на предмет іпотеки не припиняє іпотеку. Тому що почали активно це використовувати як підставу для скасування тих рішень за апеляційними там чи за касаційними скаргами не учасників процесу. От побачимо, як вирішить цю процесуальну проблему об'єднана палата. У мене поки що все, і все припинила я, да, вже трансляцію, так трішечки швидко, можливо, сумбурно. Тепер вже виходячи з того, що ви почули, давайте
питання. Пані Ольга, я з цього приводу зараз скажу трошки ще про регламент. Я бачу, у нас є ряд питань, які не тільки сьогоднішньої теми стосуються. Я для учасників скажу, що я ці питання залишу на кінець заходу, тому що я б хотіла все ж таки, щоб були озвучені питання, які готували члени ради комітету, тому що вони є актуальними для всіх. Тому я наразі передам слово пані Марині та пану Юрію, і вони продовжать вже зі свого боку екзаменувати вас. Дякую, Олено. В першу чергу хочеться подякувати спікерам за такі практичні і корисні доповіді. У мене буде питання перше, можливо, трошки більш загальне і теоретичне, але мені здається, в контексті нашої сьогоднішньої теми його також важливо висвітлити. Так, ну як ми розуміємо, одним із критеріїв, який дозволяє нам охарактеризувати той чи інший борг як спільне зобов'язання подружжя, є те, що набуте за певним договором майно або благо використовується в інтересах сім'ї. От я хотіла б запитати, як правильно розуміти цю правову категорію – інтереси сім'ї, і як розмежувати все ж таки оці спільні інтереси подружжя або їхньої сім'ї від особистих інтересів кожного з подружжя. Можливо, якщо можна, з певними прикладами практичними. Ну, перше, що приходить на думку, спільні інтереси сім'ї – це коли придбається квартира і в неї засіляється вся сім'я. Чи придбана вона за рахунок кредиту, чи запозичені у когось кошти, тобто це зрозуміло. Якщо запозичені кошти, так само придбавається автомобіль, наприклад, да, і ним користується вся сім'я, дітей возять до школи, дружина їздить, чоловік кермує, ну теж здається все. Тобто просто нічого такого складного. Якщо там взяв позику, пішов з друзями в більярд пограти, умовно кажучи, да? Я так вже зовсім, ну напевно ні. Тобто нічого такого немає, щоб щось було незрозумілим в питанні визначення, що таке в інтересах сім'ї. В інтересах сім'ї це те, що дозволяє задовольнити потреби сім'ї як, або конкретних їх членів, дітей, наприклад. Да? І ну, така відповідь. Конкретні приклади, ну ви бачите, у нас лише в більшості випадків стосується більш таких житла, нерухомого майна. Так, да, рухомого, нерухомого майна. Тобто ці якісь там дрібнички, це взагалі якби навіть і не. Я скажу ще, от забула так один приклад навести. Я не знайшла цю справу, але вона для мене була дуже цікава. І з точки зору показовості якісної роботи адвоката. Так само чоловіком було ініційовано спір про поділ майна подружжя. І тут же батьки дружини включились в цю справу. Там сам я не пам'ятаю, як там. Ну, суть в тому, що головний доказ був те, що ми кошти, за які придбана ця квартира, там по датам все співпадало, ми їй подарували на день народження. І от підтвердженням договору дарування була листівка така вітальна на день народження, де було написано, ну там, дорога доню, вітаємо тебе там, мені здається, з 30-річчям, даруємо тобі, конкретна сума вказана, щоб ти придбала квартиру. Так от, я хотіла, ну просто я була, як кажу, вражена роботою адвоката. На кожній листівці виявляється, там же вона є конкретна якась ця, ну, модель чи якась там, ну, малюнок. І адвокат шляхом направлення адвокатських запитів на Укрпошті з'ясував, що такі листівки почали випускатись там, наприклад, тільки у 2018 році, в той час, як те, що на ній було написано, датовано там 15 чи 13 роком. Все. Тобто це абсолютно далі вже знівелювало цей доказ і всі інші обставини вже, щоб мама з папою не розповідали, так до суду, для суду фактично не мали би значення. Тому от, з загального розуміння, що таке інтереси сім'ї – це майно, яке використовується для побуту сім'ї, для забезпечення потреб сім'ї. Така моя відповідь. Дякую. Колеги, зі свого боку також хочу подякувати спікерам за інформацію озвучену. І стосовно питання, взагалі є такий загальновідомий підхід, що при поділі враховуються борги подружжя. Це ще з 2007 року постанова пленуму це визначила.
Але я якось досі не зустрічав якогось тлумачення, яким чином чи яким способом суд саме враховує ці борги. Можливо, для прикладу розглянути таку банальну, але, як на мене, це досить поширена ситуація, коли в шлюбі придбається житло в цьому за кредитні кошти. В цьому житлі проживає обоє з подружжя, тобто, безперечно, це в інтересах сім'ї був отриманий кредит і придбано майно. Вони встигають оплатити в шлюбі, там, скажімо, 10% цього кредиту, і потім постає питання про поділ майна подружжя. Із майна тільки є це житло, яке було за кредитні кошти. І, в принципі, з поділом самого майна зрозуміло, тобто за загальним правилом там його суд може поділити порівну між сторонами. А як от бути із цим залишком кредиту, особливо якщо він, наприклад, там 90% ще не сплачений? Наприклад, чи може суд розділити цей залишок? Ну, я озвучу декілька от варіантів, які я бачив неодноразово на практиці, і яка ваша думка з цього приводу? Наприклад, розділити залишок зобов'язання невиплаченого в рівних частинах між сторонами. Тобто, наскільки я знаю, така практика не застосовується, тому що це потребує фактично заміни сторони в зобов'язанні. Банки на це ніколи не дають свою згоду як кредитор, відповідно, такий підхід застосовувати не можна. Інший, наприклад, варіант, чи може суд залишити виконання зобов'язання за одним із подружжя, а другий сплатить йому свою частину повністю одразу в рамках судового спору і таким чином начебто виконає своє зобов'язання по сплаті кредиту. Як на мене, це також такий спірний доволі підхід, тому що фактично один виходить, що виконує зобов'язання одразу, коли розглядається справа, а інший може потім відмовитись, інший з подружжя може відмовитись виконувати зобов'язання за кредитом, і тоді кредитор прийде до обох із подружжя як до солідарних боржників. Це, мабуть, не зовсім справедливо. І ще як варіант, наприклад, що суд визнає боргове зобов'язання спільним для подружжя, просто як фіксація такого факту. І в подальшому, якщо виникає порушення зобов'язання, то тоді перед кредитором вони обоє відповідають як солідарні боржники. Але в такому випадку також виходить ситуація, що якщо ми розглядаємо своєчасну оплату кредиту, то в ній зацікавлений фактично тільки той з подружжя, який укладав договір, тому що відповідно він якби ризикує втратити майно, і лише після того, як він виконує повністю зобов'язання, він може в порядку регресу звернутись для компенсації частини, відповідно, яку він сплатив самостійно з іншого подружжя. Це, як на мене, також не досить справедливий варіант, тому що виходить, що суд спочатку ділить майно, визначає, що співвласниками є обидва з подружжя, а кредит продовжує платити і надалі особа, яка укладала договір. І потім, через роки, коли вже фактично кредит буде погашений, він зможе, отримає право звернутися в порядку регресу. От як в такій ситуації, ну, я впевнений, що таких ситуацій насправді тисячі, коли взяли кредит, трошки його погасили, і вже виникає спір про поділ майна подружжя. Як от бути із цією несплаченою сумою кредиту? Як її правильно врахувати, залишок несплачений при поділі майна подружжя? Дякую. Василь Іванович, щось скажеш? Ваша парафія, В'ячеславе. Так, все. Ну, тоді я скажу, ми з Василем Івановичем так само обговорювали це питання. Ви не думайте, у нас же абсолютно все те саме ми у себе в суддівському колективі обговорюємо. Ну, по-перше, в чому складність ситуації для суду? Ну, знаєте, як кажуть, нам от в чому суду складно? В тому, що ми обмежені принципом диспозитивності. Що попросили, про що вказали, от таку вимогу суд і вирішує. Тому, коли просто, наприклад, заперечення відповідача зводяться до того, ой, а у нас же ще кредит, приклад вирішення такого спору, коли ділиться квартира, придбана за кредитні кошти, це перший слайд моєї презентації. Поділили по одній другій,
вказівкою про те, що а потім ви можете інший з подружжя, хто виплатить, звернутись з в порядку регресу до іншого, про стягнення вже сплачених коштів. Тобто, як інша сторона, яка хоче фактично ось цього врахування поділу боргів, чи зобов'язань, які ще на майбутнє існують, то про це повинно бути заявлено саме, ну, мені здається, в рамках зустрічного позову і запропонований свій варіант поділу з урахуванням оцих майбутніх боргів, які, наприклад, відповідач готовий взяти на себе. Тобто, скажіть, будь ласка, що там мені більша частина квартири, тому що я залишається за мною зобов'язання по виплаті ще такої-то суми. Тобто ті борги, які наперед ще залишаються, дуже складно. І є рішення, коли, ну, колег моїх ми читаємо про те, що поділили майно сьогодні, а борги, от коли виплатите, тоді будете їх ділити. Я взагалі не прихильник такого відкладеного правосуддя, ще якісь залишати поділи. Вже як ділити майно, то треба все поділити. Але знову ж таки, про це повинна заявити якась зі сторін. І сформулювати вимогу так, яка б враховувала оці борги. Тобто запропонувати такий варіант поділу з обґрунтуванням того, що ще залишаються борги. Оскільки суд сам не може щось іншого додати і наперед оце, ну, по суті вказати. Да, він може констатувати, що квартира придбана за період, в період шлюбу, за кредитні кошти, і на момент поділу майна є ще непогашеним, можна зафіксувати отаке-то зобов'язання в такому-то розмірі. І це, можливо, якось в майбутньому допоможе. Тобто тут вже, як я кажу, як м'яч на вашому полі, шановні колеги адвокати, формулюйте отак вимоги у позові. Я ще трошки так подам. Це те, що про що я говорив на самому початку, що ми десь ділимо те саме дотичне до спадщини, те саме дотичне до майна подружжя або там осіб, які проживали однією сім'єю без реєстрації шлюбу. Тобто все ж залежить, мовляючи, саме на цілком погоджую, що все залежить від того, як сформулювали, який суб'єктний склад визначили. Тобто ми ж маємо постфактум те, що там розглянув суд першої інстанції, переглянула апеляція, і певний зріз питання, який так чи інакше формулюється в касаційній скарзі. Тобто вийти за межі цього всього, це сказати щось інше. Ну, от, з точки зору ідеалу, чи мало би бути так? Ну, має визначитись актив, має визначитись пасив. І що кому? Тобто в ідеалі це виглядає так. Ну, якщо так спростити вже все. Добре, дякую за відповіді. Ще б я хотів, таке є досить розповсюджена ситуація, яка стосується саме взаємовідносин між обома із подружжя, тому що у нас сімейний кодекс, в принципі, дозволяє, щоб подружжя між собою укладали договори різного плану. Зокрема, іноді є ситуації, коли оформлюються і договори позики, оформлюються розписками у шлюбі між чоловіком і дружиною. І як правильно надати правову кваліфікацію ось таким документам. Якщо у шлюбі, наприклад, між чоловіком і дружиною укладена позика, то як це співставляти із тим, з тією характеристикою, що усе майно, яке набуте в шлюбі, воно є спільним. Тобто, якщо дружина чоловіку, наприклад, позичає кошти, то чи позичає вона свої особисті кошти, чи позичає вона, будучи в шлюбі, спільні кошти? І, відповідно, який обов'язок виникає в подальшому із повернення суми? Потрібно повертати усю суму, яка була позичена, чи потрібно лише половину чоловіку повертати, тому що, ну, начебто інша половина у спільному майні була його? Яким чином можна із цієї ситуації вийти, на вашу думку? Олена Чесанівна, ви чи я? Василь Іванович, ну, сказали, що чоловік повинен повертатись, тому повинен повідати.
А я в цей час хотів десь там погуглити на комп'ютері, це все нагадує, той старий казус Гєрінга, коли вони там на побачення ходили, там хто кому подарував квіти, чоловік з дружиною пішли на побачення, здається, Гєрінга описаний якраз. То чи буде в даному випадку який правовий режим, ну і так далі. Оце із тієї серії питання, ну, тут можна задавати уточнюючі питання, а за рахунок яких коштів позику надали? Ну, звісно, як правило, розписки, які укладаються між чоловіком і дружиною, вони максимально не інформативні. Тобто там просто вказується, такого-то числа передала таку суму коштів чоловіку, він зобов'язується повернути протягом там одного року. Але не зрозуміло, чи це особисті кошти були, на які цілі взагалі та позика і так далі. Але потім складаються у взаємовідносини у людей таким чином, що вони, скажімо так, шлюб свій розірвали, і знаходиться ця розписка невиконана, строк позовної давності не минув, ну і відповідно з'являється позов про відшкодування, про стягнення коштів за цією розпискою. І саме в цьому от контексті і виникло це питання, яким чином інтерпретувати той факт, що кошти позичались в шлюбі і потім вимагають повернути усю суму, чи це правильно, чи це співвідноситься із нормативною складовою. Ні, я розумію, про що ви питаєте, Юрій, прекрасно розумію. Тобто, коли я запитав, за рахунок яких коштів, тобто, ключове, якщо це кошти спільні були, то зрозуміло, що повертати вона фактично надала позику, ну, така собі кваліфікація в тих випадках, коли це стосується, я там десь неодноразово з колегами писали про перекваліфікацію договору, тут такі собі елементи, ми повинні кваліфікувати, а що ж надавалося в позику, спільні кошти чи особисті кошти. Ну і відповідно різнитиметься відповідь на це питання, залежно від того, якщо це спільні кошти, то при рівності часток в спільній сумісній власності зрозуміло, що наполовину. Якщо на особисті кошти, то відповідь змінюється і відповідно матиме право на все, що передала за таким договором позики. От бачите, це чоловіча логіка. А якби я позичала кошти, хоч свої, хоч спільні, вимагала повернення 100%. Ольга Штайна, це сімейний кодекс, і яка там стаття 64, договори між подружжям. Да, ну правильно, має значення і які кошти передані, але питання ж виконання зобов'язань належним чином. Я лише от в продовження цієї дискусії, одна у нас була цікава справа, цікаве рішення, до речі, щось забула про нього згадати. Не одноголосно ми рішення прийняли без окремої думки. Цікаве питання, стягувач у виконавчому провадженні поставив вимогу про звернення стягнення на заробітну плату дружини боржника. Бо у боржника, він як тільки з нього там стягнули якийсь борг, мені здається, він одразу став безробітним. А його дружина працювала і отримувала непогану заробітну плату. І посилаючись на положення сімейного кодексу, що кошти отримані за якості заробітної плати є спільним майном подружжя, він просив якраз звернути стягнення і на заробітну плату дружини боржника. Ну, ми висловили, сформулювали позицію про те, що ні, от все закон про виконавче провадження, все передбачає виконання там, де за рахунок заробітної плати, то це якраз за рахунок заробітної плати боржника, а не там іншого з подружжя. От такі були висновки, тому, ну, бачите, іноді сімейний кодекс от якось не відповіді не на всі питання надає. Ну, прям хоч треба, щоб хтось проініціював такий спір, де позика між подружжями, вже дійшов цей спір до Верховного суду, і Верховний суд сформулював свої висновки.
Добре, дякую вам. Ну і останнє питання з мого боку. Як на мене, також цікава ситуація, яка трапляється у справах про поділ майна подружжя, коли виникають боргові справи, боргові зобов'язання, які виникли за кордоном. Тобто у справі, коли наявний іноземний елемент, звісно, є положення закону про міжнародне приватне право, да, який визначає там відповідні колізійні прив'язки, яке право потрібно застосовувати. І у випадку, коли є підстави для того, щоб застосовувати українське право для вирішення питання про поділ майна, яке знаходиться за кордоном у подружжя, і відповідно боргові зобов'язання, які виникли за кордоном щодо майна. Ну, такий також простий приклад, коли подружжя набуває у власність будинок якийсь за кордоном, за кредитні кошти і передає його в іпотеку. Оскільки всі правовідносини кредитні, іпотечні і так далі, вони виникли в іншій юрисдикції, але спір про поділ майна заявлений в Україні. То чи є тут якісь особливості, як в такому випадку розглядати такі вимоги? Чи потрібно залучати ось цього кредитора іноземного, який видавав кошти? Тобто це фактично іноземний банк, який кошти такі видавав. Чи буде відсутність такої особи, як третьої особи, підставою для скасування рішення, якщо буде вирішено це питання про розподіл боргових зобов'язань, а фактично банк, який надавав кредит, він не буде стороною у цій справі? Як ви можете це прокоментувати? Дякую. Ну, я почну, тому що в мене в доповіді була справа якраз про поділ майна подружжя. Обоє українців, але один об'єкт поділі, будинок, знаходився за кордоном. І ми тоді погодились з судом апеляційної інстанції, який закрив провадження в справі в частині поділу цього об'єкта нерухомості, який перебуває за кордоном. Оскільки норми міжнародного приватного права і інші країни, ми знаємо, що щодо нерухомості, перше ж питання юрисдикції, чи поширюється юрисдикція українського суду на вирішення спорів стосовно об'єктів нерухомого майна, які знаходяться за кордоном. І це те саме стосується і спадщини, яка знаходиться за кордоном. Ні. І ми знаємо, не поширюється. Тобто питання перше навіть не право, яке підлягає застосуванню, а питання перше юрисдикції українського суду відносно спорів, повторюсь, по об'єктам, які знаходяться за кордоном. Ні. І ми там погодились з апеляцією, мені здається, об'єкт там був у Болгарії. І це не перший такий висновок був, мені здається, наша справа вже третьою була, де ми сказали, да, поділ майна українців, да, в Україні, але об'єкти нерухомості, які за кордоном, повинні ділитись судами тієї країни місця знаходження цих об'єктів. Тобто тут зразу кусок питань відпадає. Да? Стосовно взагалі, я не хочу прив'язуватись там кредитор український, кредитор іноземний і залучення, обов'язковість залучення до участі в справі таких суб'єктів. Ну от одна з справ дотична до цього питання на об'єднаній палаті, де ми говоримо про іпотекодержателя. Так от, в частині кредиторів і незалучення їх як підстава для скасування, то я хочу сказати, ну, таку загальну тезу, що підставою для скасування незалучення однієї, ну, тієї чи іншої особи може бути підставою для скасування лише коли про це заявляє сама ця особа. І вона в зв'язку з цим подає там апеляційну чи касаційну скаргу. А ми спостерігаємо більшість ситуацій процесуальних, коли той, що програв справу, сторона, починає оскаржувати з підстав, ой, а ви ж там ще когось не залучили. Ні, от якщо той, кого не залучили, про це заявить, і це дійсно буде встановлено, що цей спір стосується його прав та інтересів, то тільки тоді це може бути процесуальною підставою для скасування рішення, але, наприклад, за касаційною скаргою тієї особи, а ніяк там сторони спору, які приймали участь, говорять про те, що когось не залучили. Ось поки що в мене на це питання от така відповідь. Дякую, пані. Резюмувати Ольгу Вячеславівну, то кредитор кредитору розні. Це точно.
Я там паралельно, поки Ольга Ячеславна не відповідала, якраз ту свою по Болгарії відкрив в контексті питання, про яку згадувала. Це, здається, ми там одні з перших були, де погодились з судами, які відносно поділу будинку чи квартири в Болгарії якраз сказали, що це не підсудно судам України. От, ви за апеляцію погодились, ми з колегою Василя Івановича погодились, у нас повна згода і розуміння. Це чудово, для єдності судової практики це безперечно великий плюс. Дякую. Я вам дуже дякую за надані відповіді. Я, з вашого дозволу, перейду до питань у чаті. Деякі питання, от, наприклад, стосуються інших зовсім тем. Я одразу прокоментую, що є питання, що стосуються корпоративних прав, ті, що я переглянула. І у нас у листопаді 2021 року на заході, знову ж таки, комітету був виступ і пані Ольги, в тому числі, там, і ряда інших і адвокатів, і юристів, і науковців. Цей захід тривав 1-4 години мінімум. Тому ви можете просто на Ютубі переглянути цей запис, і там ви знайдете відповіді на всі ці питання, тому що з того часу значних змін у судовій практиці з цього приводу не було. А далі скажу, що багато питань з приводу презентації. Ну, по-перше, пан Василь дійсно вже свою презентацію надіслав у чат, подивіться уважно. Верховний суд досить швидко публікує завжди всі ці презентації. Я думаю, завтра ви вже їх побачите в Фейсбуці і на офіційному вебсайті Верховного суду. Тому стежте, дивіться, знаходьте. Я думаю, що ви той, хто шукає, той знайде. А зараз я перейду до питань, які стосуються саме сьогоднішньої теми, а далі вже будемо дивитися по часу, тому що я, ну, сьогодні не буду зловживати точно правами модератора і затягувати захід, бо завжди у нас він виходить за межі. Значить, перше з питань – це наступне. Один із подружжя, чоловік, отримав борг від фізичної особи грошові кошти, про що видав письмову розписку. Дружина позичальника на розписці написала, що погоджує отримання своїм чоловіком у борг такої-то суми від такої-то особи. Позичальник звернувся до суду із позовом тільки до чоловіка, дружину у відповідачі не зазначив. Рішенням суду позов задоволено. Чи можливо з урахуванням положень Сімейного кодексу при примусовому виконанні рішення суду звернути стягнення на частину майна й дружини? Відповідь на це питання вона частково лунала від пані Ольги Ступак, ну, але раз вона залишилася у нас ще в актуальних чаті, я прошу ще раз прокоментувати, якщо можна. Я можу сказати, як то кажуть, 99,9%, що виконавець, коли буде виконувати такий виконавчий лист, де в нього боржником вказана така-та фізична особа, безперечно буде в першу чергу шукати майно боржника, ніяке інше. І, в принципі, як правило, ну, цього стає достатньо. Більш складніше з ситуаціями, коли там звернути стягнення при виконанні рішення на частку боржника у складі майна, яким він володіє з іншими особами. Це теж, ну, проблематично, але за поданнями державних виконавців. І на сьогодні вже, по суті, мені здається, сформульовано висновок, що це Великою палатою, що це аж цілий позов має бути, є. Тобто це так само можливо. От стосовно звернення стягнення на майно, не заробітну плату, я розповідала про заробітну плату, то, в принципі, у нас ще висновків таких сформульованих не було. І я думаю, що в цій ситуації маловірогідним є можливість стягнення на майно особи, яка не зазначена боржником у виконавчому провадженні. Тому що тут повноваження виконавця, вони є чітко регламентовані законом про виконавче провадження, і він не буде шукати і не повинен аналізувати і не може в силу своїх повноважень інших солідарних боржників, про яких не вказано в виконавчому документі. Ну от, я так думаю. Я хочу зі свого боку тут додати також, в принципі, це залежить так від вже судового спору на самому початку. Я б, наприклад, на місці сторін у цьому спорі, а тим більше кредиторів, не чекала моменту виконавчого провадження. Тому що поки ви дійдете до виконавчого провадження, майна вже взагалі може не залишитися, на яке ви збираєтеся звернути стягнення. І в моїй практиці були ситуації, коли кредитори стягували з двох з подружжя. Це ситуації, коли стосується кредитних правовідносин, коли кредитор, ну, це не штучні якраз спори, це коли банк
і фігурують обидва з подружжя, і більше того, в даному випадку стягується з них як солідарних боржників, і частина майна, яка може навіть належати не до спільної сумісної власності подружжя, може внаслідок цього бути стягнута, звернено стягнення на це майно. І чому я завжди в контексті цього наголошую на тому, що шлюбний договір – це взагалі обов'язкова історія для подружжя, тому що якраз ним можна таке майно захистити. Тому що вже на стадії виконання це вже буде складно зробити. І навіть більше того, є також судова практика, про яку всі знають, що буває, що кредитор, знову ж таки, здійснив звернення стягнення на те чи інше майно. Подружжя різко вирішує здійснити поділ майна подружжя, так от їм хочеться на цьому етапі зробити. І такий договір також може бути розцінений як використання права на зло. Я таку судову практику 100% бачила також в контексті ще кримінальних справ, коли відбувається конфіскація майна, і також подружжя на цьому етапі вирішують укласти договір про поділ майна подружжя. Тому враховувати ці моменти і здійснювати захист своїх прав вчасно і на тому етапі, на якому це потрібно. Тому, якщо у колег доповнень немає, я тоді перейду до іншого питання вже. Угу. Добре. Значить, питання друге. Доброго дня. Якщо паралельно є процес поділу майна, де дружина подала позов про поділ майна будинку по одній другій, а чоловік подав зустрічний позов про визнання будинку особистою приватною власністю, на що доказом є розписка, що він взяв у позику для побудови будинку матеріали. В іншому процесі подано позов матір'ю чоловіка про стягнення боргу за розписку з нібито обох з подружжя. Чоловік підтримує позов матері. Доказів про витрату матеріалів в інтересах сім'ї немає. Чи можна визнати зловживання правами? Василь Іванович пішов шукати. Ні, я тут трошечки відволікся. Я бачу це питання. Це конкретний кейс. Я б залишив би його без відповіді. По зловживанням я гарний підбірку зробив. Там все є відносно того, що питається. Тобто весь інструментарій наявний в сторін для того, якщо вони хочуть кваліфікувати це як зловживання правами, наполягати саме на це. Ну, я тут, будучи на правах не тільки модератора, а ще й адвоката, я можу надати відповідь на це питання, бо в мене в практиці був аналогічний спір, так, я прокоментую його. Звичайно, що можна. Ну, серйозно. Ну, тут же ж бачається штучний спір, тим більше, що всі правовідносини між родичами прямої лінії споріднення, а ще й по одній родовій гілці. Ну, зрозуміло, що чому відбуваються всі ці паралельні спори. І більше того, не забуваємо, що Цивільний процесуальний кодекс говорить про те, що визнання позовних вимог в деяких випадках може також трактуватися, якщо воно зачіпає права та інтереси третіх осіб, як сумнівна така історія, скажімо так. Тому це от Юра Нікляєв, він також, я знаю, знає цю судову практику про те, що коли визнаються позовні вимоги, це не завжди судом сприймається як, скажімо, істина, да, в кінцевій інстанції. Так, це Юра знає всю цю історію, може також прокоментувати. Тому, звичайно, говоріть про це. У мене в справі була ситуація, коли був спір між юридичною особою і колишнім учасником. Він чому схожий? Тому що було придбано майно у спільну сумісну власність подружжя. І коли моя довірителька почала спір про поділ майна подружжя, це товариство через 13 років згадало, що за цю нерухомість її чоловік не здійснив розрахунок із цим товариством. І чоловік приходить в цей спір, ми туди заявили, що ми третя особа, бо наші права ж там порушуються. І каже, дійсно, я нічого не сплачував. Всі ці роки просто змінювалися директори цього товариства, і насправді дійсно я нічого не платив, визнаю. Ми кажемо, ви взагалі як? Нічого, що ми там ділимо майно і взагалі про цей спір ви не згадували, реєстрація права власності здійснена, покажіть баланс вашого підприємства, де той борг, боргу, звичайно, що немає на балансі, взагалі нічого немає. І суддя, ми сказали про те, що це зловживання процесуальними правами. Суд першої інстанції, він прямо зафіксував це у мотивувальній частині рішення і вказав про те, що тут вбачається у визнанні цих позовних вимог зловживання раз. По-друге, зважаючи на те, що цей позов було подано пізніше, аніж наш позов був поданий про поділ майна раніше, і зрозуміло взаємозв'язок між цими двома спорами, що це штучний спір. І більше того, суддя, він прямо попередив відповідача у справі, це чоловіка, про те, що взагалі-то визнання таких позовних вимог і
несплата на виконання своїх зобов'язань за договором, яку він висловив у суді, може бути розцінено як вчинення кримінального правопорушення. Тому що він пояснив те, що він не сплатив це, тому що ми так, умовно кажучи, домовилися з товариством задля деяких цілей, пов'язаних з оподаткуванням. І коли він це а він ще при цьому юрист. Коли він це проговорився в судовому засіданні, то попередження було явне і чітке. Тому, звичайно, ця ситуація, вона трохи відрізняється, але суть та ж сама. Тому, звичайно, на моє переконання, глибоке, звичайно, що можна це зробити. Олен, я хотіла б тільки підкреслити, що потрібно розрізняти зловживання правами матеріальними, це те, що от Василь Іванович говорить, право на зло, це як наслідок стаття 13 Цивільного кодексу, що є підставою для відмови в задоволенні позову, і зловживання процесуальними правами, що має процесуальні наслідки залишення того чи іншого процесуального звернення, там без розгляду або іноді накладення і штрафу. Ми тут не плутались. Так, пані Ольга, дякую. Я не сказала. Ми казали саме про зловживання процесуальними правами. Ми говорили, що спір штучний, і тому просили відповідно залишити його без розгляду. Так, а вже з часом, на той момент просто це справа не вчорашнього дня, ще не було такої кількості роз'яснень з приводу цієї доктрини права на зло, тому ми її тоді просто застосовували. Дякую, тому що так, щоб я не вводила в оману слухачів. Так, і рухаємося далі. У нас залишається 15 хвилин, тому я зараз проговорю тут ще ряд питань. Значить, наступне питання. Нотаріальний договір позики, письмова розписка, укладений одним із подружжя, а інший надав заяву про погодження укладення договору. Рішенням суду борг стягнений з безпосереднього позичальника, той, хто укладав договір, писав розписку. Чи є в такому випадку інший з подружжя солідарним боржником, та чи можливо до нього окремо подати позов про стягнення боргу як солідарного боржника? Я би як приклад запропонувала, в мене там одна, мені здається, з других справ, приклад в моїй презентації, але там нотаріально посвідчена була заява, і зміст її було розцінено, по-перше, про обізнаність, і там за її змістом дружина вказувала, що позика в інтересах сім'ї. І саме тому судом було стягнуто солідарно з подружжя. Я так розумію, що тут розписка була не нотаріальна, тому може постати питання, по-перше, підтвердження використання коштів від позики в інтересах сім'ї. Тобто, якщо це вилилось в якийсь конкретний об'єкт, і сторони визнають чи ділять його як спільне сумісне майно, да? Тобто зрозуміло, що борги тоді теж спільні. А якщо сторони якось встановлюються, що це не спільний об'єкт, а кошти оці були запозичені, придбані цей об'єкт, відповідно він і борги не спільні. Тобто тут все так, не можна сказати, да, об'єкт спільний, але кошти, за які він придбаний, не спільні, відповідно борги не спільні. Ні, тут одне з двох. Або позичені кошти спільний об'єкт, або позичені кошти не спільні, від тоді об'єкт також не спільний. Дякую, пані Ольго. Я також туди, які є питання про строки позовної давності, я прочитаю от наступного змісту, бо воно найбільш таке стосується теми. З якого моменту починають спливати строки позовної давності за вимогами про стягнення з одного із подружжя частини грошових коштів, які були сплачені іншим, як оплата кредиту, за які придбане у спільну власність майно подружжя? Тут у нас дока Василь Іванович, я так скажу навскидку, а Василь Іванович нехай мене підправить, якщо не погодиться. Тобто правило, я це право в порядку регресу звернутися, воно в деяких рішеннях було сформульовано, виникає у солідарного боржника тоді, коли він повністю сплатив основне це зобов'язання. Не тоді, коли частково, я піду до частиною до іншого солідарного боржника, ні, сплатив повністю і відповідно от виникає право на позов до іншого солідарного боржника. От. У мене така думка. Мене ж, Оля Ісаївна, я ж не дарма свою окрему думку показував. Я тут про солідарність взагалі не хочу говорити. Бачите, я все утримуюсь від цієї солідарності. В моїй картині світу все набагато простіше. Навпіл і кожен свої. Не виникає оце от питання, які колеги формулюють відносно
того, якщо сплатив один і в зворотньому порядку, тоді йде стягувати. Тому бачите, я так ваша позиція залишиться більш вільною. Угу. Там, Олена, було питання про позовну давність. Я зараз його зачитаю. А, да? Угу. Да, я от його виділила. Значить, існує суперечлива позиція щодо позовної давності про поділ майна. В Сімейному кодексі зазначено, що вона є та починає перебіг з моменту розірвання шлюбу. В інших справах Верховний суд зазначає, що припинення розірвання шлюбу жодним чином не впливає на правовий режим власності та повноваження власників, тобто з позовом поділу майна чи усунення перешкод можна звернутись будь-коли. Внесіть ясність, будь ласка. Ну, я переконана, зараз я статтю прям знайду Сімейного кодексу, що там таке не написано, про яке у нас питання зазначено. Так. Стаття 72. Застосування позовної давності Сімейного кодексу до вимог про поділ майна, що є об'єктом права спільної сумісної власності. Позовна давність не застосовується до вимог про поділ майна, що є об'єктом права спільної сумісної власності подружжя, якщо шлюб між сторонами не розірвано. До вимог про поділ майна, заявленої після розірвання шлюбу, застосовується позовна давність у 3 роки. Позовна давність обчислюється від дня, коли один з співвласників дізнався або міг дізнатись про порушення свого права. Тобто позовна давність для поділу майна, заявленого після розірвання шлюбу, ніколи не відраховується від моменту розірвання шлюбу. Не так написано в Сімейному кодексі, ні. А спеціально другий абзац частини другої. Від дня, коли один з співвласників дізнався або міг дізнатись про порушення свого права. Це, звісно, накладає складності, і іноді ми бачимо позови про поділ майна і через 10 років після розірвання шлюбу, але в кожній такій справі ми встановлюємо, а коли ж оцей момент, коли інший чи той, хто позивач, звертається до суду, дізнався про порушення свого права. Тому тут застосування позовної давності класичне з моменту, коли дізнався про порушене право, але це ніяк не дата розірвання шлюбу. Дякую, пані Олю. Я скажу от просто зі свого боку, дивіться сайт Верховного суду. Там є мільйон дайджестів за один період, за інший, за рік, не за рік. Там всі питання, вони окреслені. Тим більше, що там настільки легка навігація щодо цього. Тому я розумію, що ну, це класно, що ви задаєте ці питання, проявляєте активність, але враховуйте також, що ця вся інформація, вона є на офіційному сайті Верховного суду. Тому практика в питанні застосування позовної давності для поділу майна не є суперечливою у Верховному суді. Да, ми визнаємо, що суди першої апеляційної інстанції іноді припускаються помилок, які ми намагаємось виправити, якщо там відповідна справа до нас потрапляє. Я ще зі свого боку, от в контексті саме позовної давності, хотів би також з огляду на це питання звернути увагу, що тут якраз першочергова робота адвокатів, які мають зібрати такі докази, які переконають в своїй сукупності суд в тому, що дійсно цей момент, коли особа дізналася, настав в той чи інший період часу. Це можуть бути письмові докази, це можуть бути переписка різного плану, це можуть бути участь чи надання згод якихось нотаріальних на певне відчуження майна чи передання його там в якісь інші в іпотеку чи в якимсь іншим обтяженням. Тобто це все залежить від зібраних доказів, і від цього вже суд буде відштовхуватись, коли ж виник цей момент, від якого відраховувати позовну давність. Два уточнення. От я спеціально шукав одну із перших постанов ВСУ, 258-15, з якого починається обчислення позовної давності. Практика в цьому плані, от це останнє моє посилання, стабільна в контексті початку перебігу позовної давності. Позовна давність – це до вимоги. До якої вимоги? До позовної вимоги. Позовна вимога для захисту права, коли є порушене право. І те, що ВСУ в свій час не пояснював, в одній з постанов касаційний суд пояснив, коли шлюб не розірваний. І те саме стосується, коли особи проживають однією сім'єю,
і не перебувають в зареєстрованому шлюбі. Там специфіка, там не починає перебіг. Тобто тут відмінних підходів в практиці касаційного суду ну якраз немає. Дякую. І останнє питання на сьогодні – це про те, що не про солідарних боржників якраз. Тому, я думаю, пане Василю, це буде до вас питання. Один з подружжя отримав борг кошти без письмової згоди іншого з подружжя, придбав на ці кошти житло. Під час розподілу майна подружжя суд визнав по одній другій частині за кожним. Кредитор подав позов про стягнення боргу з обох з подружжя не солідарно, а в рівних частках. Статті 540-541 Цивільного кодексу України. Чи має право стягувати в рівних частках? За моїм підходом відповідь доволі проста. Очевидно, що має. Але ж я спеціально наводив поточну практику Великої палати Верховного суду України. Тут також вона єдина, тут не можна сказати, що було якогось роду коливання, що мова йде якраз про солідарне, не часткове стягнення. Що тут множинність має солідарний характер, пасивна множинність на стороні боржників. Дякую вам за відповідь. Дякую вам, колеги, за те, що ви сьогодні до нас приєдналися. Окрема вдячність від всього нашого колективу Ради комітету Ользі Ступак та пану Василю Крату за те, що ви приєдналися також до нас сьогодні. Ми вам дуже вдячні за той обсяг практики, яку ви нам підготували, ділитися з нами. Дуже цінуємо. Колеги, пані Марино, пані Юрію, також дякую вам, що приєдналися, що також були сьогодні співмодераторами за підготовку питань до сьогоднішнього заходу. І я вже можу анонсувати, що через місяць ми знову з вами зустрічаємося. Слідкуйте за новинами. Буде цікава тема, вона стосується аліментів. Я так зрозуміла, що це одна з найулюбленіших тем серед слухачів. І побачите, в якій частині, такі не дуже можливо очевидні, вона стосуватиметься саме цього питання. Тому будемо на зв'язку. Ще раз всім дякую. Дякую учасникам за активність, за те, що були з нами до кінця заходу. У нас сьогодні велика кількість учасників. Тому від мене велика подяка всім. Дякуємо. До зустрічі. Дякуємо. До зустрічі. Так, все добре, дякую.